вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам вітання! 31 березня сьогодні, і наш вітальний ефір полине до Чехії, до міста Велике Межиріччя. З чудовим 20-річчям вітаємо сьогодні Ташку Сергія. І вітання тобі, Сергію, від люблячої мами, тата Стячева. Радісна подія в нашій сім'ї, кажуть твої батьки, бо сьогодні святкує свій прекрасний ювілей наш чудовий синочок. Хоч між нами кілометри, наш дорогий, але в день твого народження думками ми з тобою. Міцно тебе обіймаємо і від щирого серця бажаємо виконання всіх твоїх навіть найсміливіших мрій. Нехай кожне твоє бажання обов'язково збудеться в ту ж саму секунду, коли воно буде загадане. А ще побажаємо тобі, наш скарб, тільки самого кращого. Вірних друзів, море любові, океан здоров'я, щирого, незрадливого кохання. Ми дуже сильно тебе любимо, пишаємося тобою, захоплюємося твоїм позитивом, завзяттям і наполегливим характером. Хочемо подякувати тобі за твоє і в вогонь, і в воду. І бажаємо, щоб тобі завжди легко вдавалося збирати мозаїку свого щастя. Щоб в тебе завжди було безліч сил. Щоб на твоєму шляху, синочку, постійно горіли ліхтарі надії. А в твоїй голові завжди дозрівали грандіозні плани. І щоб життя дарувало тобі величезні можливості для їх реалізації. Будь щасливим, будь успішним у всьому. За що берешся, ти це зможеш. Бо ми віримо в тебе всім серцем та вітаємо з днем народження щирою піснею. Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, ти знаєш, як сильно тебе я люблю, я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій, дорогий. Найкращий дарунок це син, а два сини це вдвічі більше причин життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок. Мам, привіт! Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодко.